Позбавили прав на 40 років і штрафів виписали на майже півмільйона гривень. Львівські патрульні зупиняли 33-річного порушника-рекордсмена аж 13 разів у стані наркотичного сп'яніння. 11 протоколів вже навіть розглянули у суді. Безпосередньо в Личаківському районному суді міста Львова було 6 матеріалів відносно вказаного водія за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Жодного разу особа не з'явилася на судові засідання. Відповідно, розгляд відбувався в його відсутності, було обрано покарання виді штрафів, а також позбавлення прав водійських. Однак, окрім того, що водій-порушник не з'являється на засідання, він ще ігнорує сплату штрафів і, ба більше, продовжує їздити містом. А оскільки кермує чужими автівками, конфіскувати їх не можуть. Та й взагалі покарати таких водіїв складно, якби це абсурдно не звучало, каже керівник громадської організації Микола Ільчук. Станом на сьогодні, 17 березня, змінене законодавство, якщо є повторність більше, ніж двічі на рік, суддя може конфіскувати автомобіль, якщо він, звичайно, належить порушнику, або стосувати до водія замість штрафу, дати йому 15 діб адмінарешту. Зараз, каже, впевнений, що треба ухвалити рішення про дозвіл патрульним відпрацьовувати ситуації з п'яними водіями і дозволити ввечері у вихідні зупиняти автівки задля перевірки на вживання алкоголю або ж наркотиків. Адже, як показує практика, за минулий рік кількість випадків їзди під мухою не зменшилася, попри збільшення штрафів. Важливо саме виявлення і превенція. Ми наполягали, що конче важливо включити в законопроект, дати поліції можливість зупиняти транспортні засоби в вечірній час, вихідні дні на перевірку водіїв на стан сп'яніння, як це роблять в усіх абсолютно країнах Європейського Союзу. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.